сьогодні буде відбуватися майстер-клас. І тож ми з приємністю представляємо нашу ранкову гостю. Це Інна Крильчук, студентка ЧТІ КНТУ. І ми кажемо тобі доброго ранку. А продовжуючи тему попереднього сюжету, чи любиш ти оселедець під шубою? Зізнавайся. Звичайно, люблю. Так? Мама завжди робить. Мама завжди робить. Отримав подарунок від Миколая? Так. Три. Миколай молодець, розщедрився. Супер. Отож, ми сьогодні будемо робити майстер-клас. Але перед цим ми би хотіли довідатись, чому ти обрала саме таку освіту? Вона ж у тебе тематична, так? Так. Розповідай. Вчилася спочатку я на кондитера, а тепер на харчові технології. Це мені дуже подобається. Не знаю, в мене ніколи не було іншої думки на щось інше вчитися. Це, напевно, десь з 5 класу. От, не знаю, кондитер прям дуже. Мені це подобається. І я вважаю, що людина повинна займатися тим, що їй подобається. Тому що це буде приносити більше задоволення. Як кажуть, не буде жодного дня в житті працювати. Ти зазначила, що це тобі дуже сильно подобається. Так. Якщо це подобається, то ти цьому навчилася робити ще десь з дитинства. Коли навчилася готувати? Ой, перший торт, це, напевно, десь у 4 класі. О, да. Це 11 років? Да. Це у нас була традиція. Кожного ранку я робила... Не кожного ранку, кожної суботи у нас була традиція, я пекла тортик, і ми вечором сідали і пили чай з тортом. Який це був торт? Це просто з коржиків таких пісочних. Ага, і одної суботи тато каже, ой, цього разу вже не такий сухий, як того разу. На другий тиждень каже, ой, та цього разу вже не такий пригорений, як того разу. Удосконалення наше все. Так, тож розповідай про сьогоднішній майстер-клас. Що ми будемо робити? Так, я вже погляд сьогодні... не можу просто відвести. Від сьогодні у нас 3D-сани. Це, як для мене, це чудовий подарунок на День Святого Миколая. Чекай, це печиво? Так, це все печиво, це все можна їсти. Люденьки, якщо ви зараз це бачите, а ви бачите це на своїх телеекранах, я подумав, що це просто прекраса на стіл. Але це можна їсти. Але як цю красу їсти? Мені б Наталко, я тобі потім розкажу, як це можна їсти. Ну, не покажу, бо це, мабуть, не можна. Але я тобі потім розкажу, як це їсти можна. Слухай, мене аж мову відняло. Далі, сани окей, що будемо робити? Я зараз тут, я би сани не змогла за пару хвилин зробити. Я зробила сани і просто зробила два прянічка для того, щоб показати, як по контуру малювати, якою глазурю, заповняти серединку і як зверхи вже малювати. Ну, давай, давай. Можливо, ти приступай, так. А ми тебе будемо дещо розпитувати. У нас робиться глазур з цукрової пудри, білка і чуть-чуть лимонної кислоти. Для того, щоб малювати контур, зараз ми будемо малювати контур, оп, треба тримати як ручку. Оп. Це в нас називається іде базова. Клас. Базова глазур. У нас є база плюс і база мінус. Чому це все серйозно і складно. Да. Чому це так відрізняється база плюс і база мінус? Тому що ми заповняємо... Секундочку, дозволь, я заберу це, бо нашим телеглядачам не видно. Принаймні, це потрібно база бачити. База плюс – це коли ми додаємо водички. Вона більш рідка в нас, жидка. Ну, рідка, консистенція, так. Да, легше наноситься. І серединка буде в нас така глянцева і не буде таких... Ну, буде дуже тобто, наскільки я розумію, зовнішній контур – це база... Просто яка, база. Яка не пропускає зсередини нічого. Так. Так. А база, це база мінус, бо водичка тут є всередині. А база плюс, це вже коли додаємо пудру і малюємо квіточки всі оці. Ти домальовуй і розповідай, так. Скільки часу ти готувала ці сани? Ой, цю красу. Не так важко. Якщо сісти, можна за день намалювати. За день? Так. А оце ще якось потрібно скріпити і бачити, от, ти випікала якось окремо елементи потім скріплювала, чи як? Розповідай так, про технологію виготовлення. Спочатку ми випікаємо всі елементи, потім ми їх дивимося, щоб вони всі до нас підходили. Якщо в нас якісь елементи чуть-чуть не підходять, ми просто їх на терці, об, так, щоб у нас все ідеально встигло. Як наждачним папером. В принципі, нічого складного, так? Так. Потім ми обмальовуємо ось це все по контуру, заповняємо серединку. Дід Мороза ми малювали окремо. Просто... Як ви його кріпили до пряника? Коли намалюєш її на харчовій плівці або на пергаменті, він у нас повністю засихає, тому що це глазур. І тоді його дуже легко прикріпити
Він у нас як цукерочка стоїть, просто ми його приклеїмо до санів наших. Цікаво. Ми знаємо, що ти вивчала технології виготовлення європейських тортів та їх декорування квітами за малазійською технікою. Так. Як відбувалося це навчання? Чому обрала вивчення саме цієї техніки? Не знаю, побачила, що був майстер-клас, і мені це дуже сильно сподобалось. Квіти такі гарні, все кондитерськими мішками, і мені це дуже сильно сподобалось, і вирішила навчитись. Угу. А скільки тривало це навчання? Ти навчалася одна, чи був хтось з твоїх колег, там, одногрупників? Я і моя подружка. Ми разом поїхали на майстер-клас, він був у Львові. 2 дні проводився. Цікаво, багато почерпнуло для себе? Дуже, так. Да. На кожному майстер-класі щось береш для себе, не так, як іменно це зробити, а як ця людина, яка вчить майстер-клас, як вона себе поводить, як вона це розказує, яка в неї професійність, і все хочеться навчитися, взяти для себе. Супер. А що далі? Я бачу, ми нанесли, перший... Заповнили нашу серединку, тепер треба, щоб вона в нас остила. Коли вона в нас засихає, то ми можемо зверхи ще малювати, і вона в нас не розтікається. А якщо ми зараз намалюємо, то все в нас розтечеться. Тобто ми в очікуванні. Так. Що ми будемо робити з іншим пряником? Ми його також можемо замалювати. Давай, можливо, тоді замалюємо. А ти готуєш ці пряники сама? Так. Так? Розповідай, як вони готуються? Робиться тісто. Його треба настаювати в холодильнику більше 12 годин. Чим більше воно постоїть в нас в холодильнику, тим більш пластичніше, більш легше з ним буде працювати. Розкатувати, вирізати різні пряники. На сьогоднішній день є дуже багато всяких формочок, з якими можна працювати. Все, що хочеш вирізати, зараз все можна купити. Можемо заповнити іншим кольором таким. Розовеньким. Рожевим, так, давай. Якщо у нас глазур трошечки стоїть у мішку, як ми її чуть-чуть швидше зробили, то вона чуть-чуть може відслоюватись, водичка від неї, треба чуть-чуть так... Так би мовити, зуєте. Так. Так. Якщо ми робимо прянички, треба робити глазур і зразу з неї працювати, не залишати її надовго. Наскільки я розумію, до цієї глазури йдуть барвники. Так. Їх безпечно вживати? Так, звичайно. Це все харчові барвники. Вони не шкідливі? Ні, не шкідливі. Можливо, ми тобі допоможемо з Ігорем заповнити. Давайте. Наталочко, малюй. Будемо. То я не можу вже всидіти просто. Давайте. Ось так. Я б сказала, взагалі-то ми з Ігорем. Я з тобою, Наталко, подумки. Як ручку, я запам'ятала. Так, як ручку, але з краєчку, так всерединку кладете і до кінчика так. Ага. Уявляєте, це ще не дуже так легко. Не водимо, а так кладете всерединку і так трішки надавлю. Ось так, так? Ага, так. Який малюнок можна буде нанести на білу глазурь? Розповідай. Я не впевнений, що ми встигнемо. Можемо просто розпечатувати з комп'ютера, з телефона, любі картинки і все, що хочете. На харчовій плівці? Ні, просто на картоні. Обрізаємо картон потім і перемальовуємо. Це все дуже... Перемальовуємо вручну? Так, все. Цікаво. Так, спочатку головне контур зробити кожної деталі окремо. Розповідаю, а скільки часу йде на те, щоб виготовити один пряник? Один пряник. Якщо робити один, це трошки більше займає часу. А якщо багато зараз робити, то набагато швидше, тому що доки ти один малюєш, другий підсухає, доки другий малюєш, теж підсухає. Тож ще є маленький секретик, якщо ми намалювали цей пряничок, якщо він у нас буде висохати просто на столі, він у нас вийде такий матовий, не блистящий. Якщо ми кладемо спеціальну сушку або в духовку при 30 градусів підсушувати, він у нас так блистить, так і такий... Блистяще виходить. О, молодці. Можеш скоро й видати. Бачиш, як ми з тобою постаралися. Я рада, що я це виконую зараз під керівництвом, а не сама вдома. Скільки ти пряників в своєму житті вже намалювала, зробила? Я думаю, більше 300. Ще я багато не малювала, це трошки. Більше 300 – це чимала кількість, я тобі скажу. Так, що далі потрібно робити? Ще по цих всіх кінчиках також все заповнити. Там, на цьому прянику так, вже можна наносити? Наталка підмальовує ще там, де не вистачає трішки глазурі.
А як наш пряник у вигляді рукавички зараз поживає? Він уже засох чи йому ще потрібно часу? Я думаю, йому ще треба. Це десь треба 15 хвилин десь в духовці, а в нас тут без духовки, це треба більш почекати. Ну, якось ми закличемо тебе, щоб ти показала повний варіант виготовлення, вже, можливо, з певними кухонними приладдями. А через 15 хвилин воно буде готове, щоб малювати. Так? Так. Ми вже з Ігорем після ефіру домалюємо. А не те, що домалюємо, ми ще навіть спробуємо. Ось так я вам зізнаюся. Так, і слава, таки ти спробуєш, так? Звичайно, Наталко, треба спробувати твою кухню. Ага. Це не моя кухня. Окей, на твою думку, щоб який орнамент, який малюнок варто було б нанести зараз на білу рукавичку, і який малюнок саме на рожеву? Ой, я думаю, на рукавичку буде дуже гарно, коли щось плетене там буде, як настояща наша рукавичка. А на рожеві... Орнаменти такі, так? Так, так, так. На рожеві там з Новим роком можна написати цікавий дуже подарок на Новий рік, там Святого Миколая. Це... Якщо воно лягає нерівно, як на поверхню, як от виходить, так? То як вирівняти? Можна його чуть-чуть струсити, або є спеціальна така паличка, якою ти вирівнюєш. Ага. Так. Так. Насправді це дуже крутезний подарунок як на Новий рік, так і на День Святого Миколая. Ми тобі дуже вдячні за такий чудовий майстер-клас, дуже смачний, я більш ніж впевнений. Бажаємо тобі творчого неспокою, щоб всі цілі, які ти ставиш перед собою в цій сфері, вони обов'язково збувалися. І щоб Миколайчик тебе обдаровував лише всіма людськими благодатями. Дякуємо. І ми вітаємо всіх наших телеглядачів також зі Святом Миколая. Бажаємо, щоб і вас обдаровував Миколай усіма благодатями. Будьте здоровими та щасливими.